спортсмен, хоккеист, смотришь, когда там так вот падают уже так. Это правда или неправда? Ему сильно это больно, или он просто пытается, чтобы ему дали, чтобы штрафной там дали? Переживаешь, о, может там у него там перелом ноги или что-то такое, ну, еще, ну, видно, что он там почти кричит, там смотришь, переживаешь, а он потом сразу побежал, все, все нормально вроде бы, как так. В НХЛ, там, если кто-то так симулирует, им большие штрафы даются. Ну, это же разные виды спорта. Здесь нужна хитрость более. Там, ну, более такой мужской спорт, где, как бы, симуляций нету, правильно? А здесь симуляции могут решить исход матча. В найпрестижнішій хокейній лізі світу НХЛ, кубок якої Руслан Федотенко привозив до рідного Києва майже 10 років тому, симуляції трапляються вкрай рідко. Так само не часто, як у футболі, вболівальник змінює свою улюблену команду. Динамо Киев всегда же был один из самых таких клубов, которые все болели. У меня мяч с росписями всех в Динамо Киеве. Не помню, какого года, но там и Блохин был. Однак сьогодні 34-річний лідер хокейного клубу «Донбас» симпатизує не команді Блохина. Здесь играю в Донецке, здесь Инна Шахтер играет, клуб очень хороший. Игроки приходят за нас болеть, то есть мы тоже болеем, поддержим своих. Динамо играла здесь, и так, скорее всего, пока сейчас за Шахтера болеют. Головна проблема дружбы між хокеїстами та футболістами – знайти щілини в заповненому графіку. Культові через два дні на третій для хокею – полегшений режим. Там часто грають через добу. Вирватися на матч Шахтаря з Реал Сосьєдадом Федотенку було непросто. Інша справа – бачити гру з польових умов. Сверху смотришь, если видно, так там все так легко и быстро, и вроде бы так и видно все. А когда даже на таком уровне вот здесь вот стоишь, тяжело видеть, там много места за этим игроком, мало, кто-то открывается, не открывается. То есть так же самое на хоккее, когда смотрит сверху, все кажется легко и просто. Стадион обалденный, такой красивый стадион, большой. Давайте, ребят, давайте, давайте, давайте. Игроки, которые поменьше, то есть они намного видно, что шустрее. Один із найтитулованіших хокеїстів новітньої України одразу зрозумів, хто сьогодні буде першою скрипкою команди Луческо. Відомі усім слова з хокейної пісні. Чудова п'ятірка і вратар гарно пасували до цього матчу. З позицією у воротах питань не виникало, а зазначеною п'ятіркою став бразильський легіон. В старті Тейшейра, Фред, Дуглас Коста, Луїс Адріано та Бернард. Моменти є, я думаю, зараз ще реалізувати 1-2 було б отлично. Думка Федотенка трансформувалася не просто у результат, а у чисто хокейний гол. Луїс Адріано вискочив на п'ятачок ніби ні звідки і підставив ніби ключку. Згадалися слова легендарного Пеле. Збірна Росії виграє чемпіонат світу з футболу тоді, коли збірна Бразилії чемпіонат світу з хокею. Чи грають в Бразилії в хокей? Так, грають. З футболом їм простіше. Спочатку Тейшейра тихо підчатував несвідомого захисника, а потім він таки, немов на ковзанах, промчав усе поле і видав передачу під ідеальний удар Дугласа Кости. Ну так, да, по чуть-чуть Шахтер превращається тот, який раніше був. Цей матч пройшов без натяків на симуляцію. Та не за бійцівськими навичками Федотенко визначав свого фаворита. З десяточки, тобто видно, що він хорошо старається, контролює ігру, тобто він ще молодий, я думаю, у нього все впереді. Четвертому взяттю воріт Шахтаря від Дугласа Кости двічі володар Кубка Стенлі аплодував стоячи. Молодцы, конечно. Разыграли так. Я думал, что он будет бить, а он так пас отдал прямо. Просто играет в футбол, да, но молодцы. То есть, опять же, сегодня борьба была хорошая, то есть и техника была. То есть, молодцы, ребята. Так что поздравляю всех. Надеюсь, что они придут на хоккей завтра, и мы такой же результат покажем.